Радіоактивні креми для обличчя, радіоактивна зубна паста, ліки на основі радіо, прилади для збагачення питної води радоном, спа-готелі з радоновими ваннами, радіоактивні презервативи. Звучить жахливо, правда? Однак це лише незначна частка радіоактивних продуктів, які вільно продавалися та активно рекламувалися всього 100 років тому. У цьому випуску «How it was» ми розповімо про ті не дуже давні часи, коли радій вважали панацеєю чи не від усіх хвороб. Ви дізнаєтесь, як почалась і закінчилась епоха радію в медицині та косметології, чому фейкові ліки іноді корисніші для здоров'я, ніж справжні, і що саме трапиться, якщо вживати по 3 пляшечки радіоактивного препарату на добу. До речі, тепер нас можна не тільки дивитися, а й слухати. Ми запустили подкасти. Шукайте «How it was» в аудіоформаті на Apple Podcasts. Посилання в описі. Якось ввечері в листопаді 1927 року 47-річний Ебен Макберні Байерс, сталеливарний магнат, завзятий гольфіст і плейбой, повертався на приватному поїзді з футбольного матчу між Гарвардом та Єлем. У розпал вечірки, влаштованої з нагоди перемоги його альма-матер, Байерс упав з полиці та пошкодив руку. Через кілька днів, коли біль у руці так і не минув, він звернувся до доктора, і той запропонував йому спробувати недавно запатентовані ліки під назвою «Радитор». Препарат рекламували як панацею мало не від усіх хвороб – від гіпертонії до імпотенції. Діючою речовиною «Радитора» був радій – елемент, на який тодішня медицина покладала великі надії. Байерс охоче почав приймати препарат і невдовзі біль у руці справді минув. Але пацієнт на цьому не зупинився. Навпаки, щоб остаточно оздоровитися, він почав вживати по 3 пляшечки радитора на день і активно рекомендував революційний препарат усім своїм друзям, колегам і коханим жінкам. І навіть пригощав ним своїх скакових коней, міг собі дозволити. П'єр і Марія Кюрі відкрили радій 1898 року, і він одразу привернув увагу медичної спільноти. Ще пак, адже виявилося, що він здатен убивати ракові клітини. Цього в радію справді не забереш. Проблема лише в тому, що цей елемент убиває не тільки ракові клітини, а всі підряд. Однак, попервах, небезпека радію була неочевидною, зате перспективи медичного застосування здавалися нескінченними. Тож лікарі навипередки кинулися експериментувати з радієм для лікування вже не тільки раку, а й туберкульозу, подагри, ревматизму, діабету, гіпертонії, імпотенції і депресії. Та й майже чого завгодно. Невдовзі до пропаганди радію долучилися вже не тільки лікарі, а й шарлатани всіх мастей. На щастя для шахраїв, радію не стосувався запроваджений у США 1906 року закон про якість харчових продуктів і медичних препаратів, бо його вважали елементом натурального походження. На щастя для їхніх жертв, радій був недешевим задоволенням, тому в більшості ліків з радієм ніякого радію взагалі не було. Щоправда, радитора це не стосувалося. Кожна пляшечка препарату справді містила 2 мікрокюрі радію. Коробка з 24 пляшечок радитора коштувала $30. Це приблизно 360 сучасних доларів. Його винахідник, доктор Вільям Бейлі, він називав себе доктором медицини, хоча насправді ніколи ним не був, займався радієм не один рік. Починаючи з 1922-го, він постійно випускав на ринок препарати на основі цього елементу. Пігулки для підвищення потенції, аріум, знеболювальний препарат, лінаріум, засіб для догляду за зубами та яснами, дентаріум і навіть тонік для волосся – капаріум. Згодом він розробив радіоендокринатор – спеціальний бандаж з радієм, який слід було носити на тій частині тіла, яку пацієнт хотів оздоровити. Та саме радитор став для Бейлі золотою жилою. У ті часи лікарі не були впевнені, як саме радій зцілює. Сам Бейлі вважав, що він стимулює роботу ендокринних залоз. На його думку, старіння викликає погіршення роботи залоз внутрішньої секреції, а опромінення радієм сприяє активнішому виробленню гормонів, а отже мало не вічній молодості. Бейлі стверджував, що радитор, суміш дистильованої води, радію 226-го і радію 228-го мало не мертвого воскресить, і лікарі активно транслювали цю ідею пацієнтам. Ще пак, адже Бейлі платив кожному, хто виписував радитор, відкат у 17% від вартості препарату.
Втім, Бейлі був не один. У 1920-х ринок буквально затопили продукти, в основі яких нібито був, а іноді справді був, радій. Споживачі могли вільно купити зубні пасти з радієм, засоби для ванн, лосьйони для волосся, сигарети, очні краплі, які нібито лікували і короткозорість, і далекозорість, креми для обличчя, реклама яких обіцяла «Ваша шкіра буде сяяти, тут не посперечаєшся», і навіть презервативи. А ще радієві ректальні свічки для поліпшення потенції і свічки для жінок, які мали боротися з жіночою фригідністю. Окрема стаття доходів – спеціальні пристрої для збагачення питної води радоном – газом, що утворюється під час розпаду радію. Так, саме так. На початку ХХ століття люди були переконані, що пити радіоактивну воду дуже корисно. Один з найпопулярніших девайсів такого призначення – ревігатор, запатентований 1912 року. Пристрій мав вигляд величенького резервуара з корком, зробленого з уранової руди, яка містить радій. Достатньо заповнити резервуар водою на ніч, стверджувала реклама, і ось уже ви і ваша сім'я забезпечені радіоактивною водичкою на весь наступний день. Енергетичний напій реклама пропонувала пити скільки завгодно, коли вас мучить спрага і коли не мучить, зранку до вечора 8 чи більше склянок на день. А недопитою водою рекомендували навіть поливати кімнатні рослини. Сама тільки користь. Єдиним недоліком ревігатора був його завеликий розмір, ну, не враховуючи такої дрібниці, як отруєння радієм. Тому невдовзі на ринку з'явилися компактніші пристрої – радієвий еманатор, еманатор Циммера, конус Томаса тощо. Еманатори зазвичай виготовляли з уранової руди. Розпадаючись, уран виділяв радій і радон, які насичували воду. Пристрій слід було просто помістити в посудину з водою і трохи зачекати. Завдяки невеликому розміру його можна було навіть брати з собою в подорожі, щоб радіоактивна водичка завжди була у вас під рукою, де б ви не опинилися. Такі пристрої активно розкуповували не тільки приватні особи, а й навіть шпиталі. Серед найвідоміших прихильників лікування радіоактивною водою був мер Нью-Йорка Джеймс Джон Вокер. Тричі на день він наполегливо пив воду, збагачену пристроєм під назвою «Радіуматор», і не припиняв, навіть коли користь подібних пристроїв публічно поставили під сумнів. Найбагатшим пощастило більше за всіх. У них була можливість вирушити у спеціальні спа-готелі та приймати там радонові ванни. Так, у чеському спа-готелі «Радіум», де в пробах води незадовго до того знайшли радій, можна було не тільки прийняти радіоактивну ванну, а й подихати радоном через трубки. Інший готель у Клермурі, штат Оклагома, побудували на сірковому джерелі, яке рекламували як радіоактивне, хоча насправді, на щастя для клієнтів, воно таким не було. До речі, дивовижний факт. Спа-готель «Радіум» досі існує і все ще пропонує клієнтам радонові ванни. Аналогічні курорти працюють в Австрії та Німеччині. А що ж трапилося з нашим магнатом Ебеном Байерсом? Як ви вже, напевно, здогадалися, нічого доброго. Він продовжував старанно приймати Радитор і протягом кількох років випив приблизно 1500 пляшечок. 1930-го він почав скаржитися на біль у щелепі та сильний головний біль. А 31 березня 1932-го помер у страшних муках від значної кількості пухлин. На той момент колишній силач і спортсмен важив усього 42 кілограми, ледве міг говорити, а його організм був практично знищений зсередини. Нирки відмовили, череп поцяткували дірки, а більшу частину щелепи видалили хірурги у спробі зупинити пухлину. Навіть його кістки, як потім виявилося, були настільки радіоактивні, що становили небезпеку для оточення, тож ховати Байерса довелося в оббитій свинцем закритій труні. Навіть дивно, що він протягнув так довго. Як згодом з'ясували лікарі, доза радію, яку Байерс отримав за ці роки, втричі злишком перевищувала смертельну. На той момент, утім, безпечність радію вже ставили під сумнів. Особливо після широко відомої справи радієвих дівчат. Радієвими дівчатами називали робітниць годинникової фабрики компанії US Radium Corporation, які протягом кількох років вручну покривали стрілки і циферблати годинників радіолюмінесцентною фарбою. Хіміки заводу вже тоді усвідомлювали небезпечність радію і, працюючи з ним, використовували свинцеві захисні екрани, маски та щипці.
Однак фабричним працівницям говорили, що радій абсолютно не шкідливий. Тому вони не тільки працювали без будь-якого захисту, а й облизували пензлі, щоб фарба лягала рівніше, і для забави фарбували собі нею губи та нігті. Невдовзі дівчата почали гинути одна за одною, але медики під тиском корпорації пояснювали їхню смерть іншими причинами, наприклад, сифілісом. Зрештою, 1927 року кілька співробітниць фабрики подали позов на роботодавця і змогли отримати одноразову компенсацію та довічну пенсію. А головне, ця справа спровокувала ретельніші дослідження небезпечності радію. Після широко висвітленої в пресі смерті Байерса, влада спохопилась остаточно. Управління з контролю якості харчових продуктів і лікарських препаратів поспіхом провело розслідування, в результаті якого виробництво Радитора заборонили, а всі пляшечки препарату на продаж вилучили з обігу. Всередині 1930-х ринок ліків на основі радію згорнули остаточно. Втім, діяльний творець Радитора навіть за цих обставин не здався. Він продовжував стверджувати, що нещасному Байерсу просто поставили неправильний діагноз. Як аргумент, Бейлі наводив власний досвід. За його словами, він випив більше води з радієм, ніж будь-хто інший, і ніяких проблем у нього через це не було. Бейлі помилявся. 1949 року він помер від раку сечового міхура. А коли 20 років потому його тіло ексгумували, з'ясувалося, що його зруйнувала радіація. А ще через 20 років вчений Роджер Макліс купив у магазині старовинних медичних приладів пляшечку з-під радитора та дослідив її. Виявилося, що навіть 60 років потому майже порожня пляшечка з-під панацеї від усіх хвороб все ще становить небезпеку. Сподобалося відео? Ставте лайк і бийте у дзвін, щоб не пропустити нові випуски How It Was.